Сьогодні вечір пам'яті Раїси Кириченко, видатної української співачки, такої, ну, як вона вже не було і не буде, тому що це така була постать українська, ось така жінка, яка ось, ну, такі і шатні вишиванки, і вона завжди, коли виходила на сцену, ну, я тоді ще була, ну, там, маленька зовсім, і такий от від неї був, ну, посил, ну, такої ось, не знаю, там матері, ось дружини такої вірної. Ну і я козачка, то я є дружина, то я, ну, справжня ось така українська жінка, ну, приклад для всіх і така матір-берегиня. Ось сьогодні її вечір пам'яті, і дуже гарно, що вшановують, що пам'ятають, що не забувають. Ось було б гірко, щоб, ну, таких видатних українців забували.